Свята Богородиця, Миколай Чудотворець, свята Великомучениця Варвара та ікона Свята Вечеря, написані у 18-19 столітті. Це центральна композиція виставки Подільської ікони «Духовні скарби. Історія врятування». Подивитися на святині, яким більше сотні років прийшов черкащанин Олександр Сергієнко. Говорить, у Вінниці вперше приїхав на спортивні змагання сина. Ми в великому враженні взагалі від експозиції того, що є в цьому музеї. Такий репертуар бачив перший раз. Тільки ікони в церкві, ті, що ми бачили на дереві. А просто воно є, воно дуже цікаве, щось нове. Виставку зорганізував народний художник Володимир Козюк. В експозиції 120 полотен. Козюк каже, загалом його приватній колекції понад 250 ікон. Додає, вона занесена до Книги рекордів України як найбільша в державі. Збирав її з дитинства. 37 років я колекціонер. Це половина колекції, навіть менше, ніж половина, тому що більшість ікон стоїть на прокладках, на реставрації, чекають реставрації. Деякі з цих теж потребують реставрації. Володимир Козюк каже, ці ікони писали на полотні, яке потім натягували на раму. Деякі ділили на сегменти, де зображували одразу кілька святих. Найбільш цікаві оці речі, які традиційно подільські, багатодільні з квітком орнаментами. Тобто, фактично, цього мистецтва в світі не знають. Відвідувачка виставки Валентина Добровольська каже, святі зображені на іконах, наче живі. Знаю те, що церква раніше не визнавала їх канонічними, тому що вони, бачите, там десь з квітами все, але людям це подобалося. В будинках завжди жінка хотіла прикрасити і мати не просто там от бозю Бога, да, яким би там дітей лякати, але це, щоб було щось таке більш душевне. І подивіться на ці зображення, вони більше такі земні, людські обличчя, хоча вони, відповідно, вони мають бути святими. І вони в мене викликають той трепет. Я їх тут якось сприймаю зовсім інакше, ніж у церкві. Володимир Козюк додає, виставку ініціював, бо хоче створити у Вінниці музей Подільської ікони. Туди він передасть 80% своєї колекції. Коли буде створити такий музей, то я думаю, що можна було отримати гранти з Європи, з Китаю. Полотна, представлені в художньому музеї, уже виставляли у Національному заповіднику Софія Київська, Києво-Печерській лаврі, музеї українського мистецтва у Нью-Йорку. У Вінниці повну колекцію показали вперше. Триватиме виставка до 15 січня. Руслана Ткачук, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.